Коментар прем'єр-міністра щодо заяви про свою відставку, злиття персональних даних українців, які хотіли влаштуватися на держслужбу, та цвітіння азалій в ботсаду. Дивіться про це в СТН. Вітаю вас. Після заяви про свою відставку прем'єр-міністр Олексій Гончарук виступив у Верховній Раді. З трибуни прем'єр заявив, що уряд продовжує працювати у штатному режимі, допоки президент, цитую, не прийме рішення, хто на якій позиції може працювати. Це політичне рішення, яке ми очікуємо від лідера нашої політичної сили. Шановні друзі, дорога фракція, я дуже вдячний вам за ту роботу, яка вже зроблена. Ми дуже багато з вами зробили, щоб в цьому році українці жили краще. Ми готові зробити значно більше разом з вами. Але для цього нам потрібно бути єдиними. Після виступу прем'єр-міністра спікер парламенту Дмитро Разумков повідомив, що заяву на своє ім'я від Олексія Гончарука він не отримував. Заяву прем'єра у залі Верховної Ради прокоментувала нардепка від Європейської солідарності Ірина Геращенко. В Україні, згідно Конституції, прем'єр-міністр звертається не до кур'єра президента передати сюди заяву, якщо він хоче подати відставку, а до Верховної Ради України. Нагадаю, прем'єр-міністр Олексій Гончарук написав заяву про відставку та передав її президенту України Володимиру Зеленському. На офіційній фейсбук-сторінці Офісу президента повідомили, що глава держави отримав подане прем'єр-міністром прохання про відставку та розгляне його. Публічно про намір скласти повноваження прем'єр-міністра Олексій Гончарук написав у фейсбуці близько 9:30 ранку. У дописі Гончарук наголосив, що прийшов на посаду виконувати програму президента. Назвав його взірцем відвертості та порядності. Завершив Олексій Гончарук свій допис словами, цитую, «Щоб забрати будь-які сумніви нашої поваги та довіри до президента, я написав заяву про відставку та передав її президенту із правом внесення у парламент». Процедура відставки прем'єр-міністра за власним бажанням детально прописана у Законі України про Кабінет міністрів України. Заяву глава уряду має подати Верховній Раді, а не президенту, як це зробив Олексій Гончарук. Участь самого президента у процесі звільнення з посади прем'єра в законі не прописана. Розглядається заява про відставку протягом 10 днів з моменту надходження до Верховної Ради у разі її подачі під час чергової сесії або не пізніше першого пленарного тижня наступної чергової сесії, якщо надійшла у міжсесійний період. У разі погодження Верховної Ради і рішення про відставку очільника уряду, разом із ним посади звільняє весь Кабінет міністрів у день прийняття рішення. Однак усі урядовці продовжують працювати у статусі виконувачів обов'язків до моменту обрання нового Кабінету міністрів. Нагадаю, 15 січня у мережі з'явилися записи нібито із засідань за участю Гончарука, урядовців та представників Нацбанку, під час яких вони обговорюють, як дати президенту відповіді на питання, відповідей на які у них немає. На записі під час розмови буцімто прем'єр назвав себе повним профаном в економіці та зазначив, що у Зеленського є дуже примітивне розуміння економічних процесів. Держохорона при цьому спростувала інформацію про злив аудіозапису із нібито наради прем'єр-міністра. Також у відомстві запевняють, що регулярно проводять заходи на попередження прослуховування посадових осіб. В інтернет потрапили персональні дані громадян, які хотіли влаштуватися на державну службу і завантажували відскановані копії своїх документів на єдиний портал вакансій. Як повідомили у прес-центрі Офісу омбудсмена, ці персональні дані опинились у вільному доступі. Наразі проводять перевірку Нацагенції з питань держслужби, що здійснює адміністрування порталу. Від сьогодні і до кінця місяця прийматимуть звернення громадян із приводу завданої шкоди здоров'ю під час аварії тепломереж на вулиці Антоновича у Києві. Спеціально створена комісія працюватиме на базі «Київтеплоенерго» за адресою вулиця Лютеранська, 9, кабінет номер 1. По непарних числах заяви прийматимуть із 8:15 до півдня, а по парних – із 14 до 18 години, у п'ятницю – до 17.
Нагадаю, аварія на трубопроводі біля станції метро Либідська сталася ввечері понеділка. Менш ніж за 3 доби столична влада повністю ліквідувала наслідки пориву, замінивши пошкоджену ділянку комунікацій та оновивши асфальтне покриття. 192 мільйони гривень заплановано цьогоріч у рамках міської програми «Турбота» на зустріч киянам. Матеріальну допомогу отримають учасники АТО, Революції Гідності та їхні родичі. У КМДА наголосили, що 2020-го на програму виділили майже на 13,5 мільйонів більше, ніж торік. Понад 33 тисячі киян отримають кошти як щомісячну чи щорічну допомогу та компенсацію комунальних платежів. Відтепер ФОПи зможуть заробляти більше. Верховна Рада прийняла закон про зміни в податковий кодекс. Законом, серед іншого, передбачено збільшення річних прибутків фізичних осіб-підприємців. Відтак, після вступу в дію закону, ФОП першої групи отримає право заробляти до 1 мільйон гривень, зараз 300 тисяч. У другій групі – до 5 мільйонів, зараз 1,5. Підприємці, що сплачують податки на підставі третьої групи, матимуть право отримати протягом року 7 мільйонів гривень. Наразі це максимум 5. У Солом'янському районі інспекція з благоустрою міської адміністрації спільно з представниками Нацполіції провели рейд стихійними ринками. Окрім того, що продукти на таких базарах становлять безпосередню небезпеку для здоров'я, вони часто розташовані обабіч доріг, перешкоджаючи руху транспорту і створюючи аварійні ситуації, скажімо, як на вулиці Мартиросяна. Кожного дня попереджають, не їсти сюди, не надо торгувати, заборонено. І все одно ми сюди їздимо. А як документи, то ні, я не дам. Тільки на продавці побачили інспекторів з благоустрою та поліцію, одразу ж зазбиралися. Хтось устиг просто втекти, хтось сховати товар. Менш спритні спілкуватися не хотіли. А чому ви обрали для торгівлі таке місце заборонене? Є ж ринок, де можна остатись. Єшко. Я вам даю інтерв'ю. До побачення. Всього доброго вам. Та бабусі і дідусі, які торгують власною городиною і садовиною, навіть не намагаються тікати. Кажуть, якось треба зводити кінці з кінцями. Мусять стояти на вітрі, щоб вторгувати, бодай копійчину за яблука чи картоплю. Виростив, напахався, гроші заплатив, а приїхав тут на базарі, віддай 50 гривень мінімум, 100 гривень. А я не вторгую тих 100 гривень. От я мушу стояти десь на вулиці. Понимаєте, що це таке? Лишить чоловіка права продавати свій продукт. Він же не спекулює. Виростив, принес, я хочу кілограм морковки взяти, свіжий у нього. Не можу, нету його. Та інспектори не в благанні. Кажуть, крім того, що неперевірений товар може бути небезпечним для здоров'я, сам стихійний базар розгорнувся обабіч дороги з інтенсивним рухом. Дана локація була розташована на проїжджій частині, що створювала і аварійно-небезпечну ситуацію, і взагалі перешкоджала не тільки руху транспортних засобів, а й взагалі продавці своє життя і здоров'я підлягали небезпеці. Нашим співробітникам було складено 2 адміністративних протоколи за статтею 160 адміністративного кодексу України. Це торгівля з рук не встановлених місцях. Товар було вилучено, матеріали будуть направлені до Солом'янського районного суду, і по яким буде прийнято рішення. Стихійні продавці мусили розійтися. Та, як показує практика, наступного дня після рейду вони знову повертаються. Аліна Матяш, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Азалії та камелії в оранжереях Національного ботсаду імені Гришка через теплу погоду почали квітнути на кілька тижнів раніше. Масове ж цвітіння кущів та дерев прогнозують на кінець січня, початок лютого. У колекції є ранньо, середньо і пізно квітучі азалії та камелії, тож тішитимуть відвідувачів рододендрони ще як мінімум до початку квітня. Ботсад запрошує киян подивитися виставку. Колекція ботанічного саду на Печерську унікальна і має статус національного надбання України. І це підкреслює той факт, що держава надала ось визнає унікальність цієї колекції і надала їй ось такого спеціального статусу. Ми самі є правовласниками більше ніж 20 сортів, які були виведені в нашому ботанічному саду, і їх фактично в Європі точно ніде немає. Звісно, що з колегами з бувшого Радянського Союзу ми ділилися. І на цьому в мене все. Більше новин чекайте вже о 15:00.